На мою думку, не потрібно такого робити, тому що були грипи і до того, і віруси, які вбивали набагато більшу кількість людей. Це просто інформаційна війна, яка створює такий ажіотаж, тому це насправді бред, що всі так зараз панікують через це. Треба просто мити руки і все. Ну, хворіли діти на початку, то зробили там вихідний на 1-2 дня, але нема смислу, мені здається, у Львові. Тому що зараз воно от відбувається на Черкащині, то хай буде поки що там. Ну, я думаю, тут більше треба до охорони здоров'я дивитися, прислуховуватися до людей. Тобто, якщо якісь є застереження, може, варто прислухатися, ну, може, вже не так все чисто боятися, що вже падати все, бо вже нікуди не виходити. Я думаю, що так. А прислуховуватися, думаю, треба. І те, що зараз робиться для того, щоб не було у нас захворювань, не було менше випадків, це дуже прекрасно зроблено. Подивіться тільки на статистику, на Європу, на Китай, і взагалі на весь світ, на Азію. В Італії така прекрасна картина, країна і стільки випадків, Іспанія взагалі там біда. Так що те, що в нас робиться, то робиться достатньо, скажімо, але ну, для повної картини чогось не вистачає. То, що в нас інфекційна лікарня дуже добре оснащена, це теж непогано. Я думаю, що всі і контроль оцей, що на прикордонники роблять, що санітарна служба планує, то є дуже добре. І чим більше буде контролю, чим більше буде запобігання, тим краще для нас. Недавно я теж там читав, просто дивився, як по Європі, в принципі, воно поширюється там, з такою швидкістю, що, чесно кажучи, вже справді вартує хвилюватися.